Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь своїм учням: «Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не просили в Отця, в Моє ім'я, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили в Моє ім'я. Просіте і одержите, щоб ваша радість була повна. Я говорив вам у притчах. Надходить година, коли більше не буду говорити до вас у притчах, але одверто звіщу вам про Отця. Того дня проситимете в Моє ім'я, і не кажу, що буду за вас, Отця, благати. Сам, бо Отець вас любить, бо ви полюбили мене і увірували, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову світ лишаю і вертаюся до Отця». Кажуть до нього учні: «Ось тепер ти говориш одверто і не кажеш ніякої притчі. І тепер ми відаємо, що ти знаєш усе і не потребуєш, щоб хто тебе питав. Тому ми віруємо, що ти від Бога вийшов». Відповів їм Ісус: «Віруєте тепер? Ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсіятеся кожен у свій бік і мене лишите самого. Та я не сам, бо зі мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали мир у мені. У світі страждатимете, та бадьоріться, я переміг світ». Сьогоднішнє Євангеліє знову розпочинає Ісус своїм словом, якому запрошує нас до молитви, тобто до розмови з Отцем, до перебування у сопричасті з Отцем, але в молитві через ім'я Ісуса Христа, через Нього, через Його заслуги. Чуємо також учнів, які з однієї сторони мають трудність зрозуміти слово Ісуса, коли говорить як пророцтво, тобто про речі, які надходять, але ще не сповнилися. І отже, вони слухають ці слова, але не знають, який спосіб станеться, як воно буде. Говорить Ісус їм притчами, тобто цими порівняннями, в яких намагається описати Божу любов, Боже царство, свою приязнь з Отцем, своє перебування в Отці. Але також бачимо цю відвагу учнів, коли, неначе як вони думають той час, є зрозумілим, що Ісус говорить, але не знаючи ще свого досвіду, досвіду страху, не знають, якою буде їхня поведінка. Чули слово, тобто неначе завчили добре, необхідну для них лекцію, урок. Але як застосують у своєму житті, ще не знають. І тому Ісус говорить про те, що можуть утікнути, що втікнуть, але потім знову будуть зібрані. Знову зберуться, щоби разом згадувати те, що Господь для них зробив. Господи Ісусе, ми також, як учні, визнаємо Тебе устами, але часом маємо трудність у щоденному житті свідчити нашу приязнь з Тобою. Додай нам відваги, влий в наше серце сміливості бути Твоїми учнями. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.